Там же копеек по 40, наверное. Тут пиздец его. Все. Ну, це так и живем. Так, ну що, так, продовжуємо наш чернігівський, поліський, мисливський блог. Походу, виробникам металу в Україні може бути криза. Криза. Тому як у нас ЗСУ учинило кризис перепроизводства металу і брухту. БМП не успіли продати, появилась нова тема. Та ще не продали, ще ж БМП треба так, продати. Бля, ще БМП не продано, а вже є... Якась ебань, це, наверное, МТЛБ, або якось так воно називається. Це теж із самої сильної армії в мірі. Елітка. Просто елітна техніка. От, це, походу, у них антенна. Гуслянки. Так, що тут у них ще є? Може, яке добро? Наверное, ж якісь, блядь, снаряга елітна, бля. Ух ти. Йопці, це, блядь, це, сука, точно спецназери на такому їздять у них. Бля, ну вообще неубиваема техника реально. Да, просто. Техника неубиваема. А що ж тут у них є? Да. Продати, наверное, цельно її не получится. Только, блин. Ні, тільки по запчастям. Только по запчастям. Тільки по запчастям, да. Ох ти, ёпти, ну що, ну дві точки вже об'їхали, немає, ніхто не бере. На третю женем, да? Женем на третю точку. Женем на третю, якщо на третій не візьмемо. А ну позвони, почем, бля, приймають. А тому, що ти його знає, почем приймають, я не знаю. Так, бля. Так, а що, там? Ёпти, глядь, бля, спарений пулемет. Ніхуя тебе, бля. Астурадно, бля, аж шмальне. Це якась, сука, зброя, хуйо, блядь. Це, висока... мабуть, ні, це, мабуть, путінські ракети. Як вони називаються? Гіперзвукові ракети. Ні, це якийсь високоточний спарений пулемет. Аналогов нєтовського оружия. Да, це... аналогов яких немає у світі. Це, блядь, такого... Ох, ти його! Ну, що там, комп'ютер якийсь є всередині? Може, хоч комп'ютер змонтируємо? Та ні, немає. Я думаю, може, магнітофон є. Та ні, ви все врете, не може бути. Як? А магнітоли нема? Ні, магнітоли теж нема. Каже, що картоплю не возять, чи що я не пойму. Так, ну так і живемо.